не можемо знищувати економіку під приводом боротьби з коронавірусом. Ні МВФ, ні хто інший нам не допоможе, якщо ми загнемо свою економіку. Тому влада не має права убивати виробництво. Його і так небагато. Навпаки, криза – це шанс для того, щоб стати сильнішими. Імпортозаміщення, відновлення власного виробництва, дешеві кредити, безплатні під нульову ставку для малого бізнесу. Хай приходить онлайн, хай працюють, хай заробляють, хай платять податки. Тому що, якщо не буде податків до бюджету, за що чого платити лікарям зарплату? За що чого платити соціальні допомоги людям, якщо зупиниться усе виробництво, весь бізнес, малий, середній, великий і так далі? Де буде валютна виручка? Тобто, сьогодні ми не бачимо відповіді на ці запитання. Подивіться, Сполучені Штати як допомагають, подивіться, як Європа допомагає. Я тут взяв цифри. Значить, Сполучені Штати на підтримку бізнесу виділяють орієнтовно 2 трильйони доларів, це 10% ВВП Сполучених Штатів. Естонія виділяє 7% ВВП, Польща 9%. Великобританія на підтримку бізнесу, на підтримку людей виділяє 15% ВВП. А що ми бачимо? Ось той закон антикризовий, так званий, який прийняв парламент, це 0,15% українського ВВП. Тобто зрозуміло, що ця підтримка не є адекватна тим проблемам, з якими сьогодні стикаються люди. І тому це треба масштабніше робити, щоб мінімум 10% ВВП потратити на реальну підтримку, на медичне забезпечення, на соціальний захист і на підтримку бізнеса, щоб вони працювали, щоб вони заробляли, щоб вони платили людям зарплату і щоб вони мали можливість не скорочувати людей. Це ключове в нинішніх умовах, щоб люди не втратили роботу і не втратили зарплату.